Представники окупаційних адміністрацій та ті, хто пішов на співпрацю з росіянами, готуються до евакуації з тимчасово окупованої Василівки. Про це Суспільному повідомив міський голова Сергій Каліман. Приїхала ця Романіченко, собирала колаборантів і обговорювали план евакуації їхньої з території. Романіченко була як там, як мер міста Василівка. Вони зараз панічні настрої. Це було і в Етом, і в Михайлівці так само. Деякі вже навіть повиїжджали. Вони на тій території говорять, що в ближайше время буде наступ.